У Луцьку мотоцикл влетів у легковик. ДТП трапилося на вулиці Глушець сьогодні уранці. Ймовірно, аварія сталася через ненадання переваги у русі. У результаті зіткнення постраждав водій мотоцикла. Від госпіталізації він відмовився. Водійка, от вона сама лікар, і вона відмовилася від допомоги. Сказала, сама собі раду дасть. А мотоцикліст, я ж кажу, що в нього там трохи травми були, порізи, але він теж сказав, що йому не треба, відмовився навіть від обробки порізів. І ще одна ДТП трапилася уранці у селі Рованці поблизу Луцька. Зіткнулися «Мерседес» та «Фіат». Серйозно постраждала водійка «Фіата». Її госпіталізували у реанімаційне відділення. Попередньо лікарі діагностували у неї черепно-мозкову травму, травму грудної клітки та переломи ребер.